Ця моя фотографія попереднього року в 6 класі на День Валентина. Як і інші підлітки, школярка Юлія Маслі полюбляє публікувати у соцмережах власні фото. Підписки з різною тематикою, віртуальні спілкування з друзями. Дівчина у інтернеті чи не щодня. Переписую, допустимо, з подружками і домовитись про прогулянку. Більше нема такого. Або запитати в однокласників домашнього, якщо мене не було. Блог про своє життя у соцмережах веде і семикласник Альберт. Наразі здебільшого цікавиться тим, як удосконалити власну українську. А ще не проходить повз флешмоби та челенджі. Ось нещодавно йому потрібно було не засміятися у відео. Хлопець без вагань долучився. Інші можуть бачити, як це робити і також доєднуватись. Долучитися для того, аби показати людям, як приймати участь в таких флешмобах і пройти його. Типу, наприклад, от я не засміявся, тому що я тільки встав, і мій мозок ще не так все добре сприймає і не так прямо реагує на це все. І от це людям така підказка. Для когось і справді підказка, а для когось публікація у соцмережах може спонукати до необдуманих вчинків. На Київщині 16 лютого дві учениці наковталися пігулок, одна з них померла. Попередньо поліція встановила, що дівчата подивилися відео в одній із популярних соціальних мереж із закликом спробувати медичний препарат. Психологи запевняють, що соцмережі – це хороший простір для маніпулювання людськими емоціями. І найбільш вразливими у віртуальному світі є діти віком від 10 до 16 років. У підлітковому віці змінюються бажання, інтереси дітей. Можна сказати, що трансформується внутрішній світ дитини. Діти відкриті до всього нового, їм цікаво, вони хочуть пізнати цей світ і вони пізнають його по-своєму. Такі інциденти трапляються, коли розривається такий собі ланцюг довірливих відносин батьки, учні і вчителі. Через нестачу живого спілкування підлітки починають замінювати його чимось іншим, наприклад, соцмережами. І не завжди контент, на який вони там натрапляють чи шукають спеціально, є корисним чи конструктивним. Найперше, що ми говоримо батьками, це батькам, що є важливим у вихованні дітей, це їхня любов і підтримка, контроль і підтримка. Якщо це буде збалансоване, то ми не будемо мати ніяких проблем, ніяких питань. І батьки повинні надавати дуже великої уваги психологічному стану дітей. Якщо батьки помічають, що дитина змінилася в поведінці, дитина змінилася харчова поведінка дітей, якщо змінився одяг дітей, і якщо з'явилися невідкладні справи або з'явилися друзі, не зовсім такі, як би хотіли батьки, батьки мають забити тривогу і більше спілкуватися з дитиною. Бути зареєстрованими у соцмережах не означає жити за правилами цих просторів. Популярним там тенденціям піддаються не всі. Я не бачу сенсу викладувати в соціальні мережі свої фото. Я в цьому не бачу сенсу, тому я маю сторінку, але я ніколи нічого туди не викладував. Вона в мене є суто для переписок та різних пабліків. Я не скажу, що їх підтримую. Чому? Не цікавлюсь. Це як мені в цьому немає нічого корисного, як на мене. Я нічого з цього не получу. Після смертельного інциденту на Київщині у соцмережах люди почали закликати заборонити на території України один з відомих додатків, який, на їхню думку, є небезпечним для підлітків. Їх підтримав уповноважений з прав дитини в Україні Микола Кулеба. Яким буде результат, далі побачимо. Я ставлюся до цього нейтрально. Якщо заборонять, нічого страшного. Але якщо дозволять, то теж не дуже погано. Хоча я б рекомендував ув'язнювати всіх тих, хто таке запроваджує, таке закликає людей до такого.